Сьогодні 95-та аеромобільна бригада попрощалася з підполковником Тарасом Синюком. Комбат загинув 3 червня неподалік Слов'янська, коли на колону військових напали терористи. Командиру було 34 роки. Прощання з ним відбулося у Житомирі, де знаходиться база 95-ї бригади. Тарас Синюк був досвідченим військовим, брав участь у миротворчих місіях на території Іраку, Югославії та Косово. На чужині вижив, а от вдома загинув. У боях на сході України 95-та бригада втратила вже 11 своїх бійців. Тарас Синюк родом з Прикарпаття, там його і поховають. Без батька залишилася 8-річна дочка. Підрозділ, який очолював підполковник Синюк Тарас Михайлович, в районі населеного пункту Красний Лиман попав в засаду, зав'язався бой з сепаратистами і під час того бою погибло 2 військовослужбовця, в тому числі і командир батальйону. Напад сепаратистів був відбит, вони розбіжались. Там шансів не було. Чому? Тому що пуля влучила в тіло, причому пуля великого калібру, не автоматна, бронежилет пробила цю пулю. Саме воїни-десантники є на передовій. Це було так і в Афганістані, це було завжди в бойових точках, гарячих точках нашої земної кулі. Але оця смерть – це підла смерть, так ніхто не воює. З російської сторони було використано снайперський вогонь, підло з засідки, тому в нерівному бою загинув наш бойовий товариш.